Мій чоловік дуже любив свою роботу. Дуже. Він присвячував, не знаю, напевно, 98% свого життя своїй роботі. Він був керівником групи. І він дуже переживав за всіх своїх хлопців. Він жодного разу і завжди казав, що я, який би не був приказ, хто б його не надав, якщо він буде розуміти, що це буде вартувати чого життя, він і це не зробить. В суботу я останній раз розмовляла в 12:20. Вийшла з дитиною з майстер-класу. Йому подзвонила, він сказав, що вони за містом. Щоб я йому скинула фотографії, що ми там понамальовували. Він прийде в частину і набере. І більше не набрав. Ми залишилася маленька дитина 2.5 роки. Паде Аліна Ігорівна. Це він її назвав. Ми ще, коли тільки одружувалися, ми домовилися, що я називаю сина, а він називає доньку. Він назвав її Соловйова Аде Аліна Ігорівна. Він дуже її любив. І вона... Бог наш своєю благодаттю і людинолюбством нехай упокоїть душі спочилих всіх новоприставлених Ігоря, Андрія, Володимира, Олександра, Миколая, Романа, а нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Наші хлопці були справжніми героями, самовідданими, віддавались професії більш ніж на 100%. Це для нас дуже тяжка втрата. На жаль, забирають найкращих. Країна-агресор забрала наших хлопців під час виконання робіт з розмінування. Наші хлопці проводили заходи з розмінування території. І саме в цей час почався артилерійський обстріл, під час якого хлопці загинули.